У Берестечку на Горохівщині п'яний 42-річний чоловік збив двох дітей та втік з місця пригоди. 13-річна дівчинка та її 3-річний братик рухалися на велосипеді у попутному напрямку, коли на них налетіла автівка. Внаслідок удару сестра отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Хлопчик, на щастя, не постраждав. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження.